Небезпечні гори і засніжені автошляхи. У Карпатах прогнозують іще потужніші заметілі. Обміняли на шпигуна. Український моряк повернувся з іранської в'язниці додому. Жовтих жилетів підбурюють до нових протестів. Франція звинувачує італійський уряд і російські медіа. Про все це у найближчі півгодини у новинах на Інтері. В ефірі Ольга Торнер. Добрий день. Два ворожих обстріли зафіксовано на сході країни протягом доби. Минулося без втрат. Бойовики атакували українські позиції неподалік селища Новомихайлівка на Донецькому напрямку та поблизу Лебединського на Маріупольському. Били з гранатометів і великокаліберних кулеметів. Вогнем у відповідь армійці знищили двох окупантів. Сьогодні ворожих обстрілів на лінії розмежування не було. У районі Кримського на Луганщині ворожі диверсанти намагалися підійти до наших позицій. Що з того вийшло, розкаже Геннадій Вівденко. На лінії оборони селищ Кримське та Новотошківка – чергове зіткнення. Близько 10 російських найманців впритул підійшли до наших позицій та відкрили вогонь. Дві диверсионні групи на розстоянні від переднього краю 200-300 метрів. Буквально час-полтора провоцировали. Спасибо Господу Богу. Все живі, всі цілі. Далі ответ. Ворог намагається довідатися про слабкі місця на з'єднанні українських підрозділів, але безуспішно. Ми знаходимося в гарячому цехі, скажімо так, Луганської області. І ночі це кожен день. Время, коли захотять, тоді і підлазять, і провоцирують. У наших окопах припускають ворогідне зростання агресії з того боку, адже період свят закінчився. Періодично напружено, періодично. Я гадаю, що почнуться інтенсивні обстріли. Стрілецької більш буде, більший калібр. Буде нас плотніше обстрілювати. На Луганщині зараз серйозні снігопади, траншеї буквально засипає. Бійцям, окрім несення військової служби, бойової, доводиться ще й чистити свої окопи. Снігопади час від часу змінюються лютими морозами, при тому, що бойові дії ведуться у степовій зоні. Холодно було, позавчора було 20 градусів морозу. Ну, ми зігрівалися, пили чай, противники понастріляли, ми одягали відвідку. Снігопади ускладнили і комунікації між військами. Легковому транспорту допомагають усі разом. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Терентьєв, телеканал «Інтер» із Луганської області. Чергові докази фінансування Росією незаконних збройних формувань на території Луганської області виявили Генпрокуратура України. Про це повідомляє її прес-служба. Зокрема, в районі сіл Лобачеве та Жовте викрито схованку диверсійно-розвідувальних груп ворога. У ній зберігали два продуктові набори, реактивний піхотний вогнемет «Шміль» та інші вибухонебезпечні предмети, вироблені в Російській Федерації. Ці докази використають у справах проти Росії в міжнародних судових інстанціях. ЄС має взяти на себе активнішу роль у врегулюванні світових конфліктів, зокрема на сході України. Про це під час зустрічі з журналістами заявив міністр закордонних справ Бельгії Дід'є Рейндерс. За його словами, зменшення безпекової присутності США за кордоном – це хороший шанс для Європи виявити лідерство. Фігуранта так званої справи українських диверсантів Євгена Панова етапують в одну з колоній російського Омська. Про це повідомила мати бранця Віра Котелянець. Жінка каже, що вже поспілкувалася з українським консулом у Новосибірську, аби отримати більше інформації щодо синового місця перебування. Торік, на початку грудня, Євгена Панова доправили з окупованого Криму до Росії. Раніше його засудили до 8 років колонії суворого режиму за нібито планування терактів на території Криму. До України повернувся ув'язнений в Ірані моряк Андрій Новичков. Прилетів в аеропорт Бориспіль сьогодні вранці. Почувається він добре. Нагадаю, два роки тому українця затримала іранська влада за підозрою у вбивстві. На одному з місцевих суден чоловік працював помічником капітана. Між ним і матросом стався конфлікт, після чого останній опинився за бортом і загинув. Влада Ірану звинуватила у цьому українця. Йому загрожувала страта. Але днями Новичкова обміняли на іранського шпигуна, повідомили представники українського МЗС. Зараз він вирушає додому в Одесу.
Да хоть пешком. Дайте 10 минут, я побегу. А звонили до кого-то? Нет еще. Сначала домой, а потом посмотрим. Работать надо. Надо немножко долгов раздать. За 2 года поднакопилось. Під Миколаєвом перекинувся міжміський автобус із пасажирами. Це був перший ранковий рейс із Херсона до Одеси. На слизькій дорозі водій не впорався з кермуванням. На місці аварії до медиків звернулися по допомогу 8 людей. Серйозно ніхто не постраждав. У перші ж хвилини після ДТП пасажири почали викладати в соцмережі фото з місця пригоди. Люди обурювалися тим, що автобус вожеледь випустили в рейс на лисій гумі. У південних та східних регіонах України сьогодні у другій половині дня очікують ускладнення погодних умов. В Одеській, Миколаївській та Херсонській областях дощитиме, після чого можлива ожеледь. У Запорізькій обіцяють рясний сніг і хуртовини. Поліцейські закликають водіїв бути уважними, вмикати ближнє світло фар і дотримуватися безпечної швидкості. У МОЗ повідомляють про понад 1000 випадків переохолодження і обмороження. За майже місяць через це госпіталізували 955 людей. Від середини грудня унаслідок загального переохолодження 64 людини померли. Рятувальники досі шукають у Карпатах туриста, який 6 січня разом із товаришем заблукав у районі гори Гимба. Сьогодні до спецоперації залучають авіацію. Пошуки за координатами GPS результату не дали. У ДСНС раніше повідомляли, що турист зателефонував другові та повідомив, що дістався невідомою йому гірської річки. Загалом у пошуках беруть участь 40 рятувальників, а також волонтери, лісники та поліцейські. Вони обстежують місцевість у міжгірському районі. Нагадаю, одного чоловіка, що заблукав у горах, знайшли ще 7 січня, а другого шукають уже 4-ту добу. Детальніше про ситуацію на Закарпатті далі у сюжеті. Попри те, що в горах випало до 2 метрів снігу і оголошена небезпека сходження лавин 3-го рівня, туристи продовжують штурмувати Карпати. Останніми днями рятувальники тричі виїжджали на пошуки екстремалів. 4 допомогти змогли, а от одного шукають. Туристам слід на даний час утриматися від походів у гори. Також необхідно реєструватися у гірських пошуково-рятувальних пунктах. Повідомляти про свої наміри, про свої маршрути. Сильні снігопади завдали проблеми і водіям, які ризикнули виїхати за місто. Сніг засипав дороги, які до того були вкриті шаром криги. Через це одні машини просто вилітали з трас, і їх доводилось витягати. Інші ковзали і влітали одна в одну. Серед основних причин цих автопригод – недотримання водіями безпечної дистанції, не обирають водії безпечної швидкості. Слизько не лише на трасах. Пройти тротуарами самого Ужгорода – подекуди справжнє випробування. Так сталося і з Кларою Савчук. Звичайний похід за продуктами завершився у травмпункті. Не чистять дороги, по льду упало, от, смотрите. І все в снігу у нас, і во льду. От результат. Подскользнулась і упала. За 3 дні по допомогу у травмпункт звернулося близько 20 жителів міста. У більшості – переломи рук і ніг. Лікарі кажуть, перш за все, люди самі мають бути дуже обережні і уважні. Треба дивитися обов'язково на дорогу. Де є лед, де трохи підтануло, де трохи присипало. Треба мати хороше взуття по розміру. Обов'язково з хорошим протектором подошву, щоб вона була м'ягенька, не скользила. Мешканцям Закарпаття варто не нехтувати особистою безпекою і надалі. Адже за прогнозами синоптиків, снігова негода не відступатиме щонайменше до кінця тижня. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Чи не найбільше від хуртовин у Європі страждає Австрія? У провінції Штирія напередодні насипало 3 метри снігу. Влада закрила кілька доріг через загрозу сходження лавини. Місцеві жителі самотужки скидають сніг із дахів своїх домівок, щоб ті не провалювалися від ваги. Сотні будинків залишилися без електроенергії. Постраждали також чимало гірськолижних курортів. Там позакривали траси та підйомники. Синоптики прогнозують іще потужніші заметілі. Зараз усе не дуже добре. Вітер знову посилюється, ситуація досі складна. Ми розчищаємо сніг 3 дні поспіль. Найбільше його намітало 3,5 метри. Він був густий та важкий, тому ми вирішили прибрати весь сніг із даху. Я не знаю, що там у горах, але загроза сходження лавин найвищого 5-го рівня. Звісно, гірським районам буде дуже сутужно.
У Словаччині під загрозою руйнування опинився музей під відкритим небом. Старовинні дерев'яні будинки поблизу містечка Кисуцьке довелося звільняти із снігового полону у незвичний спосіб – за допомогою мотузок і ланцюгів. Усе, щоб не пошкодити споруди. Негода вирує по всій Центральній Європі. Жертвами хурделиць стали вже 14 людей. Більшість загинули внаслідок сходження лавин. Через сильні морози та снігопади на Дніпрі під Черкасами почалася масова задуха риби. Місцями іхтіологи вже фіксують критичну норму кисню у воді. Аби не допустити мору, рибалки-любителі та промисловці вийшли на лід. Чим і як рятують, дивіться далі. Це турка, звичайно. Це не промислова. Першими від зимової задухи почали гинути найвразливіші види риб. В основному це плітка, верховод, окунь та судак, розповідають рибалки. За норми 6-8% рівень кисню у воді місцями вже впав до критичних 4. Це сталося через сильні морози та щільний шар снігу. Під кригою зараз суцільна темрява, а без доступу сонячного світла підводні рослини не здатні виробляти кисень. Близько 20 сантиметрів, 20-25 сантиметрів. Цього достатньо, да, щоб сонячне світло не попадало, як я вже казав. І така ситуація зараз майже по всьому Дніпру і його притоках. Аби забезпечити рибу киснем, вже четвертий день на кризі кипить робота. У найпроблемніших зонах небайдужі рубають ополонки та забивають скоченим очеретом. Допомагають рибоохоронним патрульним, які через великі площі водного плеса не можуть впоратись самотужки. Наші патрульні працюють спільно з рибаками, промисловиками, з любителями, які відзвикнулися на наші так би заклики. Приїхали сюди для того, щоб зробити цю роботу. Там, де є течія, проблем із киснем немає. Ополонки пробувають люди здебільшого на відмежованих від русла ділянках. Після зимового скиду рівень води впав на понад 2 метри, і величезні плеса виявились відрізаними від Дніпра суходолом. Своїм електробуром Ярослав зробив майже 6 сотень лунок. Каже, на заклик про допомогу відгукнулося немало таких, як він, рибалок-любителів. Але впевнений, їхня робота була б ефективнішою, аби про Дніпро дбала і сама держава. Адже подібних замулених приток безліч. Задля того, щоб не було цієї ситуації, всього-навсього треба прорити з моїм снарядом 200 метрів заходу від Дніпра. Тоді просто риба зможе сюди зайти прикладово на зиму, якщо тут буде задуха. Звичайним образом вона розвернеться і піде собі в Дніпро на більше русло. Ситуація на Дніпрі поки що не критична, але з відлигою сніг на кризі розтане. А коли замерзне знову, то утворить додатковий сонценепробивний прошарок льоду. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. У Дніпрі поліція викрила бордель. Його організували 34-річний росіянин та його 46-річна спільниця, жителька Запорізької області. За попередньою інформацією, сутенери втягли у проституцію 8 дівчат. Надавати клієнтам інтимні послуги змушували шантажем. У разі відмови забирали документи та погрожували розіслати рідним інтимні фото. Організаторів борделю затримали. Їм загрожує до 7 років неволі. Щодо фігурантів, обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, та вони знаходяться в умовах перебування ізолятору тимчасового тримання. Жовті жилети мають підтримку з-за кордону. Про це заявив прес-секретар французького уряду Бенджамен Гріво. За його словами, своїми висловлюваннями демонстрантів підбурюють віце-прем'єри Італії Матео Сальвіні і Луїджі Ді Майо. Раніше вони публічно підтримали протести. До того ж, на думку Гріво, симпатію до мітингувальників демонструє російський канал Russia Today. Раніше президент Франції Еммануель Макрон звинуватив російські канали Russia Today та Спутник у пропаганді та поширенні чуток про смерть одного з учасників акції. Три німецькі аеропорти Дюссельдорфа, Бона і Штутгарта сьогодні припинять роботу. Там скасують усі рейси, бо працівники летовищ страйкуватимуть. 23 тисячі співробітників сфери авіаційної безпеки вимагають підвищити і вирівняти зарплати у західних та східних федеральних землях. Профспілка закликає платити людям щонайменше 20 євро за годину. Працедавець Федеральна асоціація компаній авіабезпеки пропонує зі свого боку збільшити оплату праці до 2% на рік. Домовлятимуться сторони під час зустрічі 23 січня.
Дональд Трамп може пропустити Всесвітній економічний форум у Давосі через шатдаун. Про це повідомило американське видання The Wall Street Journal. За інформацією журналістів, команда президента обміркує можливе скасування його візиту до Швейцарії, якщо уряд не відновить роботу до початку форуму 22 січня. Шатдаун у США триває вже 20 днів. Близько 800 тисяч працівників федеральних установ не отримують зарплат, тому інституції працюють в обмеженому режимі. Усе через те, що Трамп і Конгрес не можуть досягти згоди щодо фінансування стіни на кордоні з Мексикою. США та Китай заклали основу для завершення торговельної війни. Про це заявили у китайському міністерстві торгівлі після переговорів, які напередодні відбулись у Пекіні. Упродовж останніх трьох днів сторони розглянули питання, які сприяють залагодженню проблем, йдеться у повідомленні. Ще у грудні під час саміту G20 Дональд Трамп і Сі Цзіньпін на 3 місяці відклали запровадження нових мит. Спільну угоду сподіваються підписати до початку березня. Інакше США підвищить тарифи на ввезення китайських товарів у 2,5 рази, пообіцяв Трамп. Паливна криза охопила Мексику. Через нестачу бензину у 10 штатах закрили частину заправок. У столиці не працює четверта частина станцій. А до решти вишикувалися довжелезні черги. Виникли також перебої із громадським транспортом. Президент Мексики закликає населення не панікувати, мовляв, пального вистачає. Влада вирішила тимчасово перекрити кілька найбільших підземних трубопроводів. Так вона бореться з нелегальним під'єднанням до системи постачання, за допомогою якого крадуть пальне. Я не можу поїхати на роботу, бо у машині немає бензину. Я дуже розчарований. Вони кажуть, що бензину вистачає, але вантажівок, які мають привезти його, немає. Італія не має наміру приймати нових мігрантів. Про це заявив голова МВС країни Матео Сальвіні під час зустрічі з польським колегою у Варшаві. Він розкритикував розподіл біженців у Європі та заявив, ЄС зазнав шантажу контрабандистів і громадських організацій. Матео Сальвіні вважає, що це може стати серйозною проблемою. Натомість італієць запропонував пришвидшити процес депортації. У грудні Генасамблея ООН ухвалила глобальний пакт про біженців. Італія стала однією з країн, які відмовилися його підписувати. У Лімі тисячі бразильців та перуанців вийшли на марш проти захисту тварин. Вони закликають не забороняти півнячі та бичачі бої, чого вже давно вимагають екоактивісти. Протестувальники кажуть, це не тільки порушить давні традиції, а й залишить понад 400 тисяч людей без роботи. Останні кілька місяців захисники природи активно пропагандують заборону боїв, які обертаються каліцтвом чи навіть смертю тварин. Кориду в Україні проводять з 16 століття. Щороку тут відбувається майже 400 поєдинків биків. Ми приїхали з усієї країни. Кожен захищає свій спосіб життя і 405 тисяч робочих місць. Цей марш організували, щоб захистити бої биків та півнів, які уряд хоче заборонити. Активісти тиснуть на Конституційний суд, але у провінції, де не буде півнячих та бичачих боїв, закінчиться святкування. Усі міста і на півдні, і на півночі хочуть цих боїв. Перетворювати лід на музику навчилися італійський маестро. У селищі Вермільо, просто всередині альпійського льодовика, вирізбили концертну залу. Інструменти в ній теж крижані. Як вони звучать, послухаймо. Гаряча музика з холодних інструментів. Від Вівальді й Чайковського до джазу, року і поп-музики. Попри запальні мелодії, глядачам доводиться приносити з собою ковдри і підбадьорювати себе і виконавців оплесками. Адже концерт відбувається у середині крижаної брили на висоті 2,5 кілометри над рівнем моря. Грати на крижаних інструментах складно. Треба підлаштовувати свою техніку гри до їхньої форми. Вони й більші, ніж звичайні. А подих замерзає просто на інструменті. Але дуже цікаво працювати в таких умовах, експериментувати, видобувати звук із криги. Ідея льодового музичного оркестру спала на думку американському художнику Тіму Лінхарту. Спершу він майстрував крижані скульптури, потім вирішив змусити їх звучати. Зізнається, хоча зусиль довелося докласти немало, акустика в крижаних інструментах вийшла зовсім інша – кришталево чиста.
Першим інструментом, який я зробив, був триметровий контрабас. Я приєднав струни, спробував звук, зрозумів, виходить непогано. Тоді вирішив трохи підтягнути струни, щоб було гучніше, і контрабас розсипався на шматки. Це було найбільшою проблемою. Крига дуже крихка і чутлива до натягу струн. Для оркестру побудували залу під крижаним куполом. Вона вміщує до 200 глядачів. Дістатися до споруди можна лише канатною дорогою. Врешті, спільно з місцевими гірськолижними курортами, митець організував фестиваль крижаної музики. Понад 60 концертів. Музикантам треба вміти змінюватися, пристосовуватися і мати бажання спробувати щось нове, експериментальне. Це вам не звичайний театр. Загалом в Льодовому музичному оркестрі 16 інструментів. Серед них скрипка, віолончель, контрабас, мандоліна, бонго. Послухати крижані мелодії можна буде до кінця березня. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Вашингтоні переставили будівлю заважки 350 тонн. Найстарішу синагогу міста перетягли на 70 метрів нижче вулицею. Її підняли та поставили на спеціальну платформу з багатьма колесами. Вулиці перекрили на весь день. Транспортування загалом тривало понад 10 годин. Сотні вашингтонців прийшли подивитись, як будівля їде вулицею. Навколо синагоги до 2021 року побудують столичний єврейський музей. Це дивовижно з технічної та інженерної точки зору. Ми схрещуємо пальці. Попереду ще багато роботи. Це видовище для міста. Ми насправді переносимо історичну будівлю. Це перша синагога, яку побудували у Вашингтоні. І ми переносимо її на ріг 3-ї та F вулиць, де вона стане центральним експонатом нового столичного єврейського музею. Півсотні колядок і 15 хорових колективів. У Свято-Успенській Почаївській лаврі відбувся фестиваль різдвяних піснеспівів. Разом із церковними хорами Західної та Центральної України колядки виконували тисячі парафіян. Як усе було, бачили наші кореспонденти. У Спасо-Преображенському соборі тисячі парафіян та десятки священників. У найбільшому храмі Почаївської лаври – святкове вечірнє богослужіння. Христос на божий. Після вечірнього богослужіння розпочинається фестиваль колядок. На нього з'їхалися колективи з багатьох куточків України. Цьогоріч їх 15. Усі в піснях прославляють і величають народження Христа. Цей дитячий церковний хор з міста Хмельницький. Він на фестивалі у Почаєві уже вдруге. У репертуарі понад 20 колядок. Ісусе, спи, голівку склони. Такий, скажімо, масштабний фестиваль тут в Лаврі. І це дійсно свято для всієї України, що стільки виступаючих, різних коляд, які ми, можливо, і не чули. А ось хористи з Рівненщини. Вони вже кілька років поспіль беруть участь у святі. Щороку вивчають нові піснеспіви. Фестиваль для нас, ми дуже чекаємо його кожен рік. Дітки чекають, що Лавра запросить нас. Це таке торжество, торжество православ'я. Колядки лунають у соборі лише українською. Кілька годин беззупинно із усіх куточків храму. Поруч із церковними колективами три хори з Лаври – архієпископський, братський та семінарський. Фестиваль колядок для Лаври – дійство священне й особливе. Цю традицію тут свято бережуть уже понад 100 років. Ця традиція в Лаврі започаткована була десь приблизно у 20-30 роки минулого століття. Що саме в храмі після вечірнього богослужіння відбувається прославлення колядками Богомладенця Христа. Ця традиція не переривалася. І під час радянської влади навіть, коли були гоніння, коли цю лавру хотіли закрити. Разом із колективами та насельниками лаври найпопулярніші колядки виконували тисячі парафіян і гостей. Сергій Ружицький, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Тернопільська область. Кривавий місяць можна буде побачити в ніч проти 21 січня. В агенції НАСА повідомили, що це буде останнє місячне затемнення до 2021 року. Спостерігати його зможуть жителі Європи, Західної Африки, а також Північної і Південної Америки. Кривавим місяць називають через яскраво-червоне забарвлення, якого він набуває, потрапивши в тінь Землі.
Як розвиватимуться події четверга, дивіться вже у вечірньому випуску. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра.